Чекаємо, поки до нас долучиться дипломат, міністр закордонних справ України 14-19 років Павло Клімкін. Але наразі можемо ще трохи інформації зачитати, яка пов'язана, дотична до саміту миру, який відбудеться вже за 12, розпочнеться за 12 днів. Зокрема, в Офісі президента звинувачують Китай в тиску на інші країни для того, щоб вони не брали участі в майбутньому саміті миру. Нагадую, Китай не братиме участі. Про це представники Офісу президента, а і сам президент сказав на прес-конференції в межах оборонного форуму «Шангрі-Ла» в Сінгапурі. Його Associated Press коментує. Є ще чимало різноманітних новин, пов'язаних з цим. Зокрема, наприклад, та новина, що все ж таки Джо Байден не братиме участі в саміті миру. Замість нього буде Камала Гарріс. Вона віцепрезидент, отже, представництво доволі високого рівня, але чи насправді на таке представництво розраховувала Україна? Взагалі, що відбувається з тим представництвом, на яке розраховувала Україна, яке дійсно дозволить Україні просувати український мирний план? Адже від цього багато чого залежить. Маємо наразі нагоду поспілкуватися з Павлом Клімкіним. Пане Павле, я радий вас вітати. Всіх друзі, добрий вечір. Вибачте, якраз світло вирубилося, прийшлося перейти на телефон. Це буквально попередня тема нашого обговорення, тому... Це попередня тема нашого обговорення, ми просто плавно переходимо зараз. Якщо хтось думав, що це не пов'язані між собою теми, то це не так. Та, пане Павле, скажіть, будь ласка, дивіться, вже є інформація про те, що Китай остаточно відмовився брати участь. Чи це реально остаточно, чи це таке остаточно на сьогодення, але завтра все може змінитись? Ну, я думаю, що китайці не приїдуть. І причина, насправді, звісно, в тому, що китайці будуть слухати Росію, не те, щоб вони там сприймали це як вказівку, але головна причина – вони хочуть зберегти те, що називається «свобода рук». Ну, тобто можливість для стратегічного медіаторства. Звичайне медіаторство, такий шатл їм, звичайно, не пасує, але говорити зі всіма і розмовляти зі всіма, тобто з Москвою, з європейськими столицями, з Вашингтоном, з нами, вони дуже хочуть... Ті медіатори, які там себе намагалися проявити, ті самі турки, ну, такої ролі в майбутньому грати не будуть. І, як на мене, приблизно такі самі причини. Звісно, там є нюанси, в них можна покопатися, але приблизно такі самі причини у саудів. Вони хочуть зберегти можливість свободи рук, свободи дій і можливості зібрати у себе якісь зустрічі в перспективі. Так що саме ця логіка, як на мене, лежить в основі і китайського, і саудівського рішення. Офіційний Пекін, власне, відреагував на слова Зеленського, звинувачення в тому, що Китай начебто намагається підірвати цей саміт. Сказали, що, звичайно, речник МЗС Китаю Мао Нін сказав, відповідаючи на питання про майбутній саміт миру в Швейцарії, що Пекін ніколи не, цитата, роздмухував вогонь і не підживлював полум'я російсько-української війни. Водночас Китай допускає, що всі зусилля спрямовані на підтримку мирних заходів у російсько-українській війні мають право на існування. До речі, там війна майже не лунає в цих заявах, зазвичай лунає щось на кшталт конфлікту. Також речник сказав, що Китай надає великого значення відносинам з Україною, при цьому він назвав Китай найбільшим торгівельним партнером України. Він додав, що позиція Китаю щодо мирної конференції є дуже відкритою і прозорою. Ця позиція, якщо я правильно розумію, полягає в тому, що якщо ви не приймаєте умови Китаю, то тоді просто це не цікаво самому Китаю. Мені здається, що це така дуже заформульована офіційна позиція. Китайці завжди люблять формулювати позиції такі, як мантри. А потім вони можуть діяти вже на основі свого розуміння ситуації, але не цих позицій. До речі, щодо найбільшого торговельного партнера у нас Європейський Союз. Звісно, найбільше, ну, хоча китайці, наприклад, в сфері сільського господарства, це дійсно
Дуже важлива історія. І, як на мене, китайці відчувають спеку від цієї війни в своїх економічних відносинах. Те, що їх починають, хоча і дуже обережно, відтісняти від глобалізації. Китайці також розуміють, що, незважаючи на стратегічне, я б не казав реагування, це не про реагування, про стратегічне суперництво зі Штатами. Ринок Європи і Європа для них критично важливі. І без того, щоб грати більш конструктивну роль, вони з Європою відносин не покращать. Так що у них теж свій непростий вибір. Тому я б не став робити якусь мегатрагедію з неучасті Китаю. Звичайно, б класно, якщо б китайці там були. Сі Цзіньпін навряд чи приїхав все одно, він дуже мало їздить на такі великі саміти, він останнім часом не їздив і на двадцятку, як ви знаєте, і на інше, ну але когось там на рівні хоча б спеціального представника, звісно, могли б надіслати. Але знову таки, я вважаю, що головна причина неучасті китайської делегації не навіть в тиску Путіна, хоча він, безумовно, був і є, а в тому, що китайці хочуть зберегти свободу маневру для себе на майбутнє. Були чималі надії на те, що Байден все ж таки братиме участь, тим більше в цей період проведення саміту миру, перебуватиме неподалік від Швейцарії, ну начебто міг там заскочити на декілька хвилин. Але ні, Камала Гарріс буде замість нього віце-президентка Сполучених Штатів. Наскільки це важливо впливає, наскільки послаблює, посилює або залишає тим самим рівень цього саміту? Ну це, звісно, шкода. Оскільки одна з ідей робити саміт саме в ці дні була в тому, що за декілька днів до того відбувається поряд саміт Великої Сімки, і, звісно, були сподівання, що всі, хто там буде, можуть просто сісти на свої літаки і перелетіти в Швейцарію, і це було б класно. І це частина планування, і абсолютно логічна частина. Я також розумію, що в сенсі змістовному, ну там буде радник з питань національної безпеки Джейк Саліван, і змістовна частина не постраждає, а от політична символіка, ну це звичайно шкода, оскільки Байден то Байден, а Харріс то Харріс. Я розумію мотиви Байдена, оскільки там не все просто з передвиборчою кампанією і проблема з рейтингами, які застрягли, та і економіка не ідеальна. Я от бачу по травню в Штатах, там є певні проблеми з виробництвами, з робочими місцями. Ну, тобто всі, хто слідкує за статистикою американською, це бачать. Непроста ситуація для Байдена у зв'язку з газою, оскільки виборці мусульмані, які завжди майже повністю голосували за демократів, тепер можуть змінити свою думку, і Байдену їх важливо переконати. Так що з одного боку його мотиви я розумію, хоча звичайно, як і ви, не поділяю. Ну все ж таки Байден — це політичний символ. Політичний символ нашого головного партнера і союзника, тому присутність Байдена – це все ж таки важлива і крута історія. Знову таки, якоїсь трагедії, щоб хапатися за серце, я б цього не робив, але дуже шкода. От тут маємо сказати дуже відверто. До речі, оскільки вже зговорили про арабські країни, наскільки Україна зацікавлена в тому, щоб арабські країни брали участь в саміті миру? Звісно, ми вже з вами зачепили саудів, і сауди теж там хочуть зіскочити, але знову таки, тут нічого антиукраїнського в цій історії немає. Є бажання саудів, та й планування, і розмови про те є, по-моєму, воно навіть десь вже і в ЗМІ вилазило, зорганізувати одну з наступних зустрічей в Саудівській Аравії, там якого кшталту, якого формату, щодо яких питань, це все ще буде обговорюватись. Тому для саудів ця вся історія не про те, там чи хочуть вони там приїхати, чи бачать вони в цьому символіку, а вони хочуть
забрати себе частину лавів, якщо в таку зовсім античну термінологію застосовувати у всіх інших, і продовжити процес. А для цього їм потрібно бути здатними розмовляти зі всіма. Так що інші арабські країни, наскільки я розумію, там все більш нормально з їхньою участю. Ну, а те, що саудів не буде, ну, знову таки, тут якраз я ніякої такої катастрофи або навіть символічно політичної катастрофи геть зовсім не бачу. Головне, що про розрахунок саудів на перспективу спрацював. Я до чого запитував, як ви вважаєте слова Зеленського на форумі Шангрі-Ла про визнання ізраїльського і палестинської держави, про те, що Ізраїль має зупинитись? Це був такий пас в бік арабських держав щодо того, що так-так, ми з вами на одній лінії, на одній хвилі, тож долучайтесь, будь ласка, до саміту миру, який відбуватиметься за нашої ініціативи. Чи це було щось інше? Ну, звичайно, це і в цьому сенсі працює, але я це розумію набагато ширше. Дуже багато в арабських країнах і взагалі в незахідних країнах сприймають події в Газі як, власне, щось таке, що чіпає їх особисто. Воно сприймається як пряма підтримка американцями Ізраїля, і тому Росія наповно крутить свою пропаганду про те, що наче війна з Росією – це начебто не російська агресія, а така проксі-війна. І це їм дозволяє це використовувати, дозволяє працювати на арабській вулиці, та й не тільки в Африці, якщо ви подивитесь, таких зусиль море. Тому підтримка позиції про визнання – це, звичайно, пас і арабським країнам, і арабам, але взагалом і не західному світові про те, що ми розуміємо нюанси ситуації, ми розуміємо, що потрібно рухатись вперед. І як на мене, от саміт миру – це ж, звісно, про Україну, оскільки для нас, як для українців, це історія про Україну. Але ми маємо показати всім, зокрема країнам не Заходу, що нам не байдуже і їх проблеми, і їх страждання, і ми готові про це чесно говорити, і ті проблеми, як гуманітарні, так і проблеми безпеки, як жорсткої, так і м'якої, вони так само застосовуються і мають застосовуватись в час, коли у нас тотальна криза світового порядку, заснованого на правилах, і, власне, світового міжнародного права. Такі дискусії для них важливі, оскільки зараз це зачепило нас, потім це зачепило когось іншого. Так що цей формат має, як на мене, розумітися ширше і використовувати ширше. І я вважаю, що про це має бути, і наскільки я знаю, буде заявлено також в Швейцарії. Це важлива історія. І через призму України незахідні країни мають бачити світ. І саме в цьому сенсі я розумію заяву Володимира Зеленського, я розумію, що її контекст ширший, ніж тільки цей саміт. Він іде, ну, поза його такі формальні рамки. Так, я розумію. Просто головне, що різало вухо, це, наприклад, зробити так, щоб Ізраїль зупинився. Відносно нещодавно сам президент України, пан Володимир Зеленський, сказав, що, описуючи ситуацію, реальну ситуацію, що 24 лютого росіяни вбивали наших чоловіків, гвалтували наших жінок і вкрали наших дітей. 7 жовтня відбулося те саме, тільки не росіяни, а хамасівці, терористи хамасівські. І, власне, ну, це такі паралелі, які можна проводити між Ізраїлем і Україною. Тоді Зеленський казав, я маю на увазі після подій 24-го, що ми вирішуємо, коли нам зупинятись. Тому не зовсім зрозуміло, чому пролунала фраза щодо того, щоб Ізраїль зупинився. Ізраїль, напевно, має вирішувати, коли йому зупинятись. Але дивіться, я знаю, що не маю права вас затримувати, довше у вас свої є справи. Тому сподіваюся, що буде нагода обговорити цю ситуацію більше докладно і детально. Звісно, дякую за гарну розмову. Я тільки останню таку крайню фразу про паралелі. Ми завжди
емоційно такі паралелі для себе робимо. Але Хамас, як би не дивитися на те, що відбулося 7 жовтня, зробив те, що має в своїй основі тероризм. Він хотів вплинути на ситуацію і на Ізраїль, хоча задекларована мета також є знищення Ізраїлю. А от Росія не тільки декларує цю мету, а послідовно її реалізує. І це також ми маємо в цьому сенсі розуміти. Дякую за розмову. Я думаю, що найближчим часом буде дуже багато подій, про які будемо говорити. Всім успіхів, друзі. Дякую, пане Павло. Я вам дуже вдячний. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 14-19 років, дипломат, був з нами на прямому зв'язку. Просто зараз ми у прямому ефірі. Навіщо Путін заговорив знов про перемовини? Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить? Хто мав першочергово почути ці слова? Тема, про яку говорять абсолютно всі. Це покоління, яке відійде, воно помре. Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян. Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців. Це новини сьогодні. 8 вечора. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Все найцікавіше починається.